мені здається, що ви писали економічну програму, тому що від Шмигаля ми чуємо не тільки підтримка там українського виробника та-та-та, але й оце принципове зміну підходів. Ну, він не сказав, яка зміна підходів, але це означає, що будуть якісь важелі, щось там вони підкрутять для того, щоб економіка рванула вперед. Так виходить? Я був би надзвичайно задоволений, якби уряд хоч щось взяв з нашої економічної програми. Тому що будь-яка країна бореться за свій ринок і за свої робочі місця. Пріоритет будь-якої влади – це щоб власні громадяни мали роботу. Тому що коли в результаті економічної політики, яка останні 30 років проводиться в Україні, виявляються наші заробітчани, за нашими заробітчанами літаки посилають з Польщі, із Фінляндії, з інших країн. Поляки плачуть, що вони пропадуть. Сьогодні, до речі, Британія знову заявила, що українців що не випускають. Да, не випускають, бо британці не можуть обійтись без наших людей. А наші люди в рідній країні нікому не треба. Так от без зміни цієї політики, ви кажете, Бог з ним, з тим Міжнародним валютним фондом, але без зміни цієї політики ми не обійдемося без подачок Міжнародного валютного фонду. Тому політика не ображайте їх. Що значить подачки? Вони нам вижити допомагають. Слухайте, подачки. Ні, ви дуже помиляєтесь. Чому? Це душать в об'яттях. Тому що коли дають 5 мільярдів доларів в обмін за продаж землі, фактично обезземелення українських селян, розпродаж України, 10 людей стануть мільярдерами на перепродажу землі. А українські селяни будуть хліб без масла доїдати. От побачите, що цього не буде. Дивіться, дай Бог, щоб цього не було, не буде, коли я скасую закон про продаж землі. Оцього не буде. От коли в українському селі буде корова, тоді буде робота. А продаж землі приведе до того, що не буде ні корови, ні роботи. Але повертаючись до економічної політики. Давайте. Хоча корова в селі – це і є головна економічна політика. Житиме село, житиме Україна. Бідуватиме село, у городі з голоду помруть. От і все. Тому треба обробити кожний клаптик землі, щоб не гуляв. Щоб люди не в квартирах сиділи, у комуналках, там, чи у пенсіонери у своїх квартирах. До землі людей відпустіть. Дайте можливість їм працювати на землі, посіяти, городину якусь посадити, себе прогодувати, продати копійку, заробити. І все. І не треба тоді буде Мінсоцполітики тратити гроші на збільшення допомоги по безробіттю, на збільшення допомоги малозабезпеченим. Ви робіть, щоб малозабезпечених менше було, а не ви вибиваєте гроші на допомогу малозабезпеченим. 10% ВВП йде на допомогу по соціальних програмах. Більше, ніж на оборону, більше, ніж на медицину, більше, ніж на освіту. Тобто це просто бюджет проїдання. Так от, треба хвалитися не тим, що ми даємо малозабезпеченим 3 копійки допомоги. Ви дайте тим людям можливість заробити, дайте їм роботу, щоб вони не були бідними, щоб в них була достойна зарплата і щоб вони не були в категорії малозабезпечених. Тому ключове, що має бути політика – купуй українське, плати українцям. Я про це 5 років кажу, що єдина можливість – зняти Україну з голки залежності. Ну, вас почули. Дивіться, почули чи не почули, ми ще побачимо. Бо говорити це одне, а робити зовсім інше.